Розділ четвертий Сентінел. Сентінел заснували порівняно недавно. Але, попри це, кожен мешканець Лонгблейда чимало чув про цей північний форпост. Історію свою місто розпочало як невелика сторожова застава, гарнізон якої мав захищати мирний південь від усіх жахів півночі. Такі ж охоронні поселення існували на східних і західних кордонах королівства. Але Сентінел перевершував славою кожне з них, усі разом. Нечисленні записи в хроніках та спогади найстаріших мешканців Лонгблейду свідчили, що перший загін воїнів направив туди ще владолюбний дід теперішнього короля Елгара, котрий розпочав боротьбу за об'єднання невеликих південних князівств Великого Острова в єдине королівство. Володар цей залишив по собі недобру славу серед знаті. Та й простий люд його не шанував, оскільки надто багато крові пролилося в розпочатих ним міжособних війнах. Рятуючись від них, мешканці півдня залишали батьківщину та вирушали морем на материк або на сусідні безлюдні острови, а частіше знаходили собі притулок серед диких лісів і скель Великого Острова. Старі люди розповідали, що були серед них і такі гарячі голови, які разом із дружинами та дітьми обрали шлях на північ, переваливши через гори, ці відчайдухи віддали перевагу на рівній боротьбі з моторошними чудовиськами замість примусові участі в братовбивчих війнах. І хоча тодішній король стверджував, що саме бажання припинити будь які міжособиці між невеликими князівствами півдня і спонукало його на ратні справи. Смерть свою він знайшов від кинжалів змовників, і народ його запам'ятав як Хеймона жорстокого. Але смерть Хеймона не поклала край існуванню королівства Лонгблейд, його син Елмер зберіг королівську владу за собою, суворо розправився зі змовниками, і політику, яку проводив його батько, також продовжив, однак у зовсім інший спосіб. Він зрозумів, що в такій боротьбі йому необхідні надійні союзники, і несподівано вибрав такими ми простих селян і містян Великого острова. Не минуло й року від початку його царювання, як сільські та міські громади Лонгблейда отримали від короля додаткові свободи, права та привілеї, які надійно захищали їх від свавілля князів, графів і баронів. Феодалів своїх, втім, король теж не утискав і, зрештою, йому вдалося досягти золотої середини у відносинах між простими людьми та військовою аристократією. Це не означало, що з королівства повністю зникли голод, злидні та різноманітні зловживання з боку сильних щодо слабких, проте мерне життя налагодилося, і тільки після цього Елмер продовжив справу батька, продовжив уміло, хитро та без зайвого кровопролиття. Землі одного незалежного князівства він приєднав до Лонгблейду за допомогою династичного шлюбу, взявши собі за дружину рано овдовілу княжну, землі другого скориставшись заколотом, викликаним самодурством містечкового володаря, третьому ж князівству король кинув прямий виклик, але ворожий йому князь раптом із подивом зрозумів, що майже ніхто з його підданих не бажає виступити зі зброєю в руках проти Елмера Мудрого. Чутки про проведені королем реформи та про їхні прекрасні результати розлетілися по великому острову і далеко за його межами. Останнім ворогам короля довелося швидко та цілком добровільно перетворюватися на його друзів, підписуючи мирні угоди та приносячи в присяги, щоб у боротьбі за незалежність не втратити землі, титули та врешті й саме життя. Щоправда, Повністю підкорилися Елмеру Мудрому лише мешканці рівнин, у лісистих горах, західного та східного узбереж жили горді племена горян, які не бажали терпіти над собою владу навіть наймудрішого та найдобрішого короля, але Елмер не мав наміру застосовувати проти них силу, і не тільки через свою великодушність, скільки через те, що мешканці цих земель змушені були постійно вести непримиренну війну з чудовиськами яких в тих краях було чималенько, а Елмер не волів із порожнього марнославства завдавати шкоди цим відважним людям на радість лісової нечисті. До самої його смерті Лонгблейд підтримував із волелюбними горянами добросусідські стосунки і якщо король з ким і воював, то це з морськими піратами, що мешкали на далеких островах. І своїми набігами дуже шкодили землеробству, скотарству, ремеслам та торгівлі. Зрештою, король Елмер помер у глибокій старості та залишив сину Елгару мирне, впорядковане та багате королівство. Елгар успадкував не лише владу над Лонгблейдом, а й батьківську мудрість. Незабаром його прозвали Елгаром Будівельником, оскільки він возвів навколо столиці могутню кам'яну стіну і спорудив безліч добре укріплених фортів і замків на південному узбережжі та на східних, західних, а особливо на північних рубежах королівства. Ці споруди він зводив не для того, щоб використовувати їх у війнах проти сусідів, а з метою надійно захистити Лонгблейд від піратів і чудовиськ. І треба віддати йому належне саме при його правлінні страшні історії про рогатих Луе, мерзенних щуряків, Василісків, що дихають вогнем, і жорстоких велетнів, стали сприйматися жителями центральних і південних областей королівства як страшні, але далекі від реальності казкові історії. Але король Елгар був справді мудрою людиною. І знав, що від того, що люди перестали стикатися з небезпечними тварюками трохи не на околицях столиці, як то бувало у давнину, ці тварюки не перестали існувати, тому король зміцнив дружні стосунки із сусідами, запропонувавши їм безкорисну допомогу в боротьбі з піратами та чудовиськами. Він відправляв на схід та захід зброю, а іноді й озброєні загони, якщо горці були не проти їхньої присутності. Та що там казати, всі в Лонгблейді знали, що старший син Елгара, принц Теренс Хоробрий, майже весь час проводить у західних сусідів, борючись разом із ними проти піратів, полюючи на диких звірів і чудовиськ, а потім на бенкетах, вислуховуючи складені на його честь пісні тамтешніх бардів. І хоча спершу мешканці західних князівств дивилися на королівських солдатів із недовірою, Невдовзі вони переконалися в їхній чесності та почали сприймати як своїх. Ну, а мешканців Сходу Елгар остаточно прихилив до себе не стільки військовою допомогою, скільки тим, що відкрив їм блага морської торгівлі з материком. Він і сам був зацікавлений у цій торгівлі, тому, врешті, вийшло так, що приморські міста незалежних східних князівств захопили, але не королівські солдати, а королівські торговці. Адже всі сприйняли як належне, що разом із торговцями з Лонгблейду на сході збільшилася і кількість воїнів із їхнього супроводу, останні поводилися цілком пристойно і охоче допомагали місцевим жителям прочісувати ліси й гори, виганяючи звідти тамтешніх жахливих споконвічних мешканців. Але цим дії короля в боротьбі з потворами не вичерпалися адже залишалася північ. Грізна, сповнена небезпек і моторошних таємниць північ, про яку королівством ходило безліч казок і легенд, але про неї ніхто нічого не знав достеменно. Вона залишалася похмурою загадкою, яка часом не на жарт турбувала людей, котрі встигли звикнути до спокійного життя. На півдні королівства процвітало землеробство, розбудова міст і торгівля. Особливо після того як королівський флот завдав піратам значної поразки на морі, та похмурі прибульці з північних земель, завітавши до столиці, розповідали її мешканцям про жорстоку боротьбу за виживання людей із півночі. При цьому часто вони для більшого ефекту демонстрували на своїх тілах сліди від зубів та ікол чудовиськ, а іноді, як страшні трофеї, показували й самі ікла та зуби вбитих монстрів. Що зазвичай забезпечувало оповідачам безкоштовну їжу та петво в трактирах. Король Елгар був не проти подібних оповідань і демонстрацій він як і стільки зробив для того, щоб його піддані могли жити у мирі та спокої, ніби не хотів, щоб вони насолоджувалися ними всеосяжно і щоб ніщо не затьмарювало їхніх тихих радощів. Саме тому король наказав монтувати в стіни свого столичного замку безліч довгих залізних штарів, на яких виставляв для загального огляду моторошні незвичайні трофеї, голови усіляких почвар, убитих людьми в жорстоких кровопролитних сутичках. За кожну голову чудовиська, яку доставили до столиці, король дуже щедро платив, але залишався у виграші. Оскільки подібні демонстрації пробуджували в юнаках спрагу пригод, а в розважливих лордах, купцях, ремісниках і простих роботягах любов до мудрого короля, що оберігає їх від жахливих страховиськ. Але головним було те, що бажанню справно сплачувати податки такі виставки також сприяли, і володар Лонгблейда завжди мав кошти для утримання прикордонних гарнізонів і загонів лісових хлопців. Таким чином, все нові й нові трофеї прибували до столиці зі східних, західних і північних рубежів. і добували їх іноді королівські солдати, рідше щасливі фермери та лісоруби, але найчастіше лісові хлопці. Хоча фермерам і лісорубам прикордоння відваги було не позичати, крім неї, для полювання на чудовиськ були потрібні вишкіли і гарне озброєння. Король, позбавляючи столицю та великі міста від загрози перенаселення, підтримував кожного, хто мав намір оселитися на прикордонних межах. Як правило, така людина звільнялася від будь яких податків на 10 років. Жителі ж півночі й зовсім забули значення слова побори. Кожен селянин у королівстві, якщо йому було несила терпіти свого лорда. Волею короля мав право в день весняного рівнодення разом з усією родиною залишити його та вирушити в прикордонні поселення, а наймити чи вільні робітники могли зробити це у будь-яку пору року. Отже, кожен простолюдин у Лонгблейді мав право обирати, підкорятися лордам. Вільним фермерам чи міським роботодавцям, виконуючи для них оброчні роботи та виплачуючи чималу данину королівській скарбниці в обмін на відносно мирне життя, аби вирушати на кордон у пошуках щастя та удачі. І, хоча наважувалися на таке, самі лише люди хоробрі та вольові, далеко не всі з них прагнули зустрічі з чудовиськами. Вони воліли займатися своїм ремеслом, яке без усіляких відрубаних голів приносило їм чималий прибуток щодо королівських воїнів, то рекрутам і добровольцям вибирати місце служби не доводилося, і кожен військовозобов'язаний чоловік королівства, починаючи від знатного лорда і закінчуючи звичайним селянином, мав два роки прослужити в прикордонні. Але при цьому він отримував за це дуже щедру платню. І вона тільки збільшувалася, якщо такий служака висловлював бажання затриматися там надовше. А якщо врахувати, що король Елгар не любив даремно ризикувати життям своїх воїнів, то прикордонна служба була для них цілком стерпною. Солдати здебільшого захищали селян і торговців, здійснювати ж далекі вилазки в ліси та гори від них вимагали рідко, та й то у разі суворої необхідності. Якщо якийсь монстр блокував торговий шлях або надмірно нахабно поводився щодо переселенців та їхнього добра, у бій королівські воїни вирушали великими загонами, були добре озброєні, і найчастіше такі походи закінчувалися перемогою, навіть якщо їх супротивниками виявлялися велетні. Але часом вони зазнавали й жахливих поразок, особливо від згаданих велетнів. А тому більшість радників із радістю воліла не ризикувати без потреби адже жилося їм і так непогано. А от якщо хтось і славився відвагою, спритністю, а головне любов'ю до небезпечних пригод, то це лісові хлопці, причин виявляти відвагу вони мали чимало насамперед вони не отримували від короля регулярної платні, а тому, живучи виключно за рахунок здобичі, мали самі її шукати. А не чекати, поки монстри видеруться з хащі та наплицяться до укріплень. По-друге, Кодекс честі подібних загонів і королівська воля вимагали активності від кожного, хто до них вступав. А по-третє, сам особовий склад цих напіврозбійницьких ватах визначав їхній відчайдушний спосіб життя серед лісових хлопців можна було зустріти представників різних верст населення. І часто син останнього з бідняків братався там із сином знатного лорда, бо й тому, й іншому не жилося спокійно, а хотілося б пограти в квача зі смертю, бо, перемігши, такий гравець міг стати героєм пісень і легенд. Окрім бажання прославитися, багатьох вабила жага швидкої наживи, яка діставалася не без ризику, зате досить скоро, а тому такі здобувачі і прощалися з нею легко у шинках. Або ж у притонах принадниць. Іноді до їхніх загонів приєднувалися воїни з далеких заморських країв, де люди жили в порівнянні безпеці. У загоні Коліна таким, наприклад, був відважний ратник Малгор із королівства Ламбертен. Про них часто ніхто нічого не знав і не міг з упевненістю сказати, чи вони прибули до Лонгблейду у пошуках слави. Чи бажаючи назавжди відмовитися від свого минулого та розпочати нове життя на новому місці. Іноді ці ватаги поповнювали люди на кшталт фінлея, які зводили якісь особисті рахунки з лісовою нечистю, і зазвичай стились лютим тварюкам за смерть чи каліцтво любих рідних чи друзів. Але всі вище згадані категорії мисливців були в меншості, бо найчастіше в лісові хлопці йшли злочинці. Які прагнули за будь яку ціну сховатися від королівського правосуддя або від помсти тих, кого вони скривдили. Король сам дарував їм таку можливість. Елгар Будівельник був і мудрим, і великодушним, але до злочинців ставився дуже суворо злодії, гвалтівники та убивці, потрапляючи до рук королівських стражників і шерифів, не могли розраховувати на поблажливість. Нагороди за впольованих лиходіїв не дорівнювали тим, які виплачували мисливцям на чудовиськ, але теж були чималі, а тому охочих розшукувати злочинців у королівстві вистачало. Дуже сувора кара чекала на злочинців навіть при добровільному здаванні владі, якщо тільки, якщо тільки порушники закону не вважали за краще вступити до лав мисливців за чудовиськами. Тоді будь-хто, хоч би якою важкою була його провина, отримував неоголошену королівську амністію, і для того, щоб позбавити себе штрафу, каторги, батогів і навіть сокири ката, бандиту потрібно було просто з'явитися до шерифа прикордоння, а той повинен був підтвердити королівським людям, що черговий винний справді поповнив ряди лісових хлопців. І тоді пошуки лоходія припинялися. І нагорода за його затримання скасовувалась за умови, звичайно, що він не залишить прикордоння протягом найближчих кількох років, кількість яких встановлювалася залежно від провини перед законом, і нерідко траплялися випадки, коли провина злочинця була настільки великою, що він зобов'язувався залишитися в прикордонні до кінця життя за порушення договору будь-хто міг спіймати його та здати владі. І при цьому бідолаха назавжди позбавлявся права знову стати лісовим хлопцем. А якщо новоспечений мисливець за чудовиськами повторював свої злочини в прикордонні, долю його вирішував сам шариф, і була вона, як правило, дуже суворою. Але такі випадки траплялися вкрай нечасто. часто новачки або гинули, або отримували каліцтва в перші тижні та місяці служби, а ті, що виживали, та лишалися неушкодженими. Перетворювалися на професійних мисливців, яким цілком вистачало королівських нагород для того, щоб жити собі на втіху. Тож навіть злісні рецидивісти, хоча й рідко й йшли на угоду з владою, якщо вже йшли, то, як правило, намагалися виконувати свої зобов'язання і виконували їх найчастіше дуже непогано. Відважні та звиклі до ризику, вони були гідними супротивниками для чудовиськ. І не боялися їхніх пазурів та зубів, тільки велетні здатні були нагнати на них страх, хоча за голови гігантів і сплачувалася найбільша винагорода. Але на західних і східних рубежах Лонгблейда кількість велетнів меншала, а на півночі, на півночі з'явився Фінлей, і відтоді доставка звідти до столиці і гігантських велетневих голів стала звичайною справою. Так, Фінлей прибув до Сентінала в період його розквіту і значно примножив престиж цього містечка. На той час історії про те, як велетні та інші люті тварюки тричі вщент зруйнували поселення місцевих жителів, встигли перетворитися на казки для дітлахів і пам'ятали про ці трагічні події лише люди дуже похилого віку. Правда, для всіх був пам'ятним нещодавній випадок. Коли величезний велетень раптом вибіг із лісу і кинувся просто на мури Сентінела, з'явився він, як завжди, з півночі і чомусь не помітив володіння фермера Кайла, а ось місто примітив, і його мешканці здалися йому легкою здобиччю. Звичайно, монстра вбили, але натиск його був дуже запеклим, і йому вдалося зруйнувати північну браму та вбити кількох стражників. Мешканці північного форпосту зробили з цього випадку необхідні висновки, і з того часу Сентінел був оточений земляним валом, добротними дерев'яними стінами та глибоким ровом, який наповнювала водою річка, що протікала біля міста, напувала його жителів, і за дивовижну чистоту води отримала назву кришталевої. Ворота Сентінала з кожної з чотирьох його сторін охороняли кам'яні, а не дерев'яні, як раніше, вежі. І замок шерифа був відтоді також перебудований у кам'яний все це разом надавало гарнізону та мешканцям міста впевненість у своїй безпеці. Але за межами міських стін, у безпеці себе не відчував ніхто, крім хіба що таких відчайдушних сміливців, як фермер Кайл. Взимку в окрузі Сентінела було спокійніше. Але навесні, влітку та восени тижня не проходило без звістки про чергову сутичку якогось бідолахи з лютим чудовиськом, і це за наявності королівського гарнізону й очолюваного коліном загону лісових хлопців, які дуже сумлінно виконували свої обов'язки а тому місцеві лісоруби, якщо й ходили до північного лісу, то лише великими загонами та під охороною королівських солдатів ферм на півночі. Окрім володінь Кайла не було купцям взагалі не було чого робити в тих краях, але хоча південний напрямок і вважався порівняно безпечним, вони й там намагалися не мандрувати поодинці. І все ж таки місто процвітало. Гарнізон Сентінала отримував подвійну платню, тому місцеві солдати завжди могли дозволити собі зайві витрати в плані одягу та предметів побуту. Так що роботи для ремісників і купців у місті вистачало завжди їсти ж хотіли всі мешканці відомого поселення, і якщо землі на півночі належали виключно відважному кайлу, то на сході, заході і особливо на півдні від міста, ферми, що забезпечували його провіантом, росли як гриби. Життя на них було відносно спокійним, але все одно. Кожна така ферма нагадувала мініатюрний дерев'яний замок. Король Елгар офіційно підтвердив, що всі мешканці Сентінела та його околиць звільняються від податків, і єдиний їхній тягар полягав у суто символічному, натуральному податку на користь шерифа та королівських солдатів, що набув рис безкоштовних частувань із подарунками у святкові дні, а також невеликого торгового мита. Яке купці мали віддавати митній службі після прибуття на південь, а тому найдальший північний форпост продовжував вабити любителів свободи та пригод. І навіть на материку знаходилися такі гарячі голови, які, наслухавшись історій про багатство Сентінела, залишали насидження місця та вирушали туди в пошуках кращої долі. Солдати становили одну третину всього населення Сентінела. Вони, як і лісові хлопці, теж були доволі різношерстою компанією, оскільки ділилися на рекрутів і добровольців, новачків і ветеранів, а також, хоча цей поділ у Сентінелі і не відчувався так сильно, як у столиці королівства, на знать та простолюдинів. Однак, незважаючи на подібні відмінності, переважно всі вони були міцними, відважними людьми, привченими до суворої дисципліни. Які старанно й сумлінно несли караульну та патрульну службу в Сентінелі та його околицях, під їхньою безпосередньою опікою знаходилося місто і кілька сіл на півдні. Що ж до ферм, то офіційно солдати їх не охороняли, проте шериф, щоб тримати воїнів у формі, постійно посилав невеликі патрульні загони на схід, захід і південь. Що забезпечувало фермерам додатковий захист від приблуд із північного лісу. І коли такому загону траплялося прикінчити одного двох особливо нахабних щуряків Василіска, а то й Луе, авторитет королівських воїнів в очах фермерів стрімко зростав, і вони з більшою охотою забезпечували їх провіантом. Лише гордовитий фермер Кайл уперто називав гарнізонних солдатів ледарюгами. Що, однак, не заважало йому товаришувати з шерифом Діланом і ретельно виділяти на гарнізон належну частину данини. Але фермер Кайл був неправий у своїх судженнях. Шериф Сентінела постійно удосконалював вміння своїх людей у володінні зброєю, і лише вночі, на широкому дворі біля казарм, не чути було брязкіт мечів і стукіт стріл, що потрапляли в мішені. Крім цього, солдати постійно працювали фізично, ремонтуючи та зміцнюючи фортифікаційні споруди, а нерідко і ремонтуючи дороги та цивільні споруди загального користування. А раз на півроку, зазвичай на весні та восени, загін новачків, очолюваний ветеранами та в супроводі лісових хлопців, здійснював далеку вилазку у бік Північних Гір, ішли, щоб відчути смак справжньої небезпеки. Та посприяти мисливцям у позбавленні лісу від нечисті. Найчастіше вони поверталися у місто з багатою здобиччю, але втрати також несли як пораненими, так і убитими. Такі походи вважалися для гарнізону Сентінела найнебезпечнішою справою. Загалом же, служба тут була цілком стерпною і навіть вигідною. Але все одно лише незначна частина королівських воїнів погоджувалася затримуватися на півночі довше, ніж це вимагала королівська воля, і вже зовсім небагато з них залишалися в Сентінелі назавжди. Як правило, це були люди, подібні до шерифа Ділана, відважні, але розважливі та серйозні вони ніколи не шукали зайвих пригод на свою голову, оскільки часто обзаводилися сім'єю, одружуючись на місцевих дівчатах. Та коли доходило до значних неприємностей, що загрожували безпеці мешканців міста та довколишніх сіл, саме на цих ветеранів шериф міг покластися як на себе самого для солдатів походи на північ були рідкісним винятком, бо першочерговим їхнім обов'язком був захист мирних людей, а не полювання на чудовиськ у глушані. А от для лісових хлопців подібні приходи були звичайною справою. Король Елгар розумів, що найкращий захист це напад, але, як вже згадувалося, не бажав наражати своїх воїнів на зайвий ризик і нести небажані втрати. А лісові хлопці, як ніхто інший, підходили для атаки. Спритні, відчайдушні, вони сміливо йшли на ризик і нишпорили північним лісом, наче зграя хижих вовків. До речі, полювали вони не лише на чудовиськ. А й на звичайну лісову дичину на кшталт кабанів та оленів, а тому періодично постачали до сентінела непогане м'ясо. Але, звичайно, перевагу завжди віддавали чудовиськам мабуть, зрівнятися з ними в відвазі могли лише бортники, які, подібно до фермера Кайла, блукали хащами в пошуках меду диких бджіл. Дивина, незважаючи на всі старання лісових хлопців. Чудовиськ у північному лісі останнім часом ставало не менше, а навіть більше, і серед них почали з'являтися тварюки досі не бачені. Кілька років тому Загін Коліна, втративши трьох товаришів, прикінчив величезну кішку з вигнутими іклами кинджалами, яка казна звідки прийшла в їхній ліс. І, звичайно, отримали за її чудову шкуру та голову чималу нагороду. Адже за усяку дивовиш король платив ще щедріше, ніж за голови велетнів. А минулого року ціла зграя чотирнацьких величезних птахів спустилася з гір, і лісовим хлопцям, які вчасно помітили їх, зі значними зусиллями вдалося чудовиськ подолати у кривавій битві. Адже тварюки ці не літали, а бігали на двох ногах, крила ж їм служили за влучним зауваженням Джека Білчуна, виключно для краси. Він же припустив, що крикуни, яких прозвали мисливці за мерзотну особливість оглушливо та бридко кричати, були родичами василісків, але вкриті не лускою, а пір'ям, і полум'язь дзьобів не вивергали. Однак дзьоби ці були величезними, і потужна голова крикуна на довгій шиї здатна була завдати ворогові не меншої шкоди, ніж палиця велетня. А перекусити він міг не те, що людську руку чи ногу, а й товсту гілку. На щастя, птахи ці, хоч і відносилися до розряду хижаків, були дуже вразливими для людської зброї, і загін втратив лише одного неквапливого мисливця, якому ватажок крикунів розбив голову дзьобом на самому початку битви. Отже, чудовиська мігрували з гір у долину, ніби на півночі їм робилося тісно. До цієї міграції приєдналися велетні. Раніше вони з'являлися в околиці Сентінела раз на кілька років, тепер Фінлей примудрявся за сезон добути дві, а то й три величезні голови. Але лісові хлопці, на відміну від фермерів, бортників і солдатів, були не проти таких реалій. Вони радісно отримували королівські грошики, більша частина яких, як уже згадувалось. Перетікала від них у скриньки принатниць. Принатниці, що казати, не було жодного солдатського гарнізону, жодного прикордонного містечка, де б не з'являлися ці звабливі жіночки. Ох, не фермерам і ремісникам, і навіть не шинкарям перепадала більша частина воїнських заробітків. Чоловіки Лонгблейда, які обрали для себе солдатську долю або ж були приречені на неї королівською волею. Не відрізнялися особливою стриманістю та цнотливістю, виняток іноді складали юнаки з селянських сімей, і особливо добре виховані, а найчастіше простогідливі сини знатних батьків. Але загалом солдати прикордоння рідко відмовляли собі в заборонених насолодах. Назва ж лісовий хлопець у багатьох жителів королівства асоціювалася виключно зі словом розпусник. І добре ім'я північного загону рятували тільки Колін, Рой, Фінлей і Джек. Ну й Берт, який віднедавна приєднався до їхнього цнотливого товариства, оскільки так тяжко та щиро закохався в Еліс, що сумнівні тілесні радощі зовсім перестали його приваблювати. Звичайно, він був не єдиним, хто бажав безперечних радощів чесного шлюбу, і весілля в Сентіналі були частим явищем. Але, на жаль, у прикордонні, а особливо на півночі, проживало не так багато дівчат, і посвататись за одну з них було нелегким завданням. А тому ті, хто не міг знайти собі дружину серед мешканок півночі і кого не утримувала від розпусної поведінки совість чи пам'ять про якусь красуню на півдні, продовжували ходити до принадниць. Звичайно, серед селян і фермерів Лонгблейда. Які цінували чесний шлюб так само високо, як і чесний заробіток, ці жінки мали погану славу. Дідугани-фермери за кухлем пива нерідко любили посперечатися між собою на тему, що гірше мати за сина лісового хлопця чи дочку принадницю. Тому ці спокусниці й не думали заробляти в селах і хуторах королівства. Там для них подібний промисел закінчився б дуже погано, а ось у столиці. Їх було чимало, хоча там вони найчастіше перебували в добровільному рабстві сумнівних ділків. Серед тих були не лише очільники столичних банд, але іноді й знатні лорди, які, користуючись впливом при дворі, мали змогу заробляти собі додаткові брудні гроші. Але принадниці прикордоння не підкорялися нікому, організовуючи свого роду маленькі поселення республіканського типу всередині міських стін. І керуючись власними правилами та підкоряючись своїй ієрархії, за своєю натурою, як і за походженням, вони дуже нагадували лісових хлопців, деяких столичних дівчат із бідних родин приваблювали легкі гроші і можливість купатися в розкошах замість того, щоб важко працювати, чесно заробляючи на життя, деяких, як це не дивно. Іноді навіть дуже знатних дам приваблювала спокуса жити власним вільним життям, не визнаючи над собою нічої влади. Але більшість із жінок вибирали цю мерзотну професію через нелегкі обставини, і кожна дівчина чи жінка змушена рятуватися від переслідування закону чи від якогось невміровладного родинного тирана могла знайти собі притулок в осідках принадниць. Звичайно, за умови, що вона була порівняно молода і зовні непогана собою. Треба зазначити, що більшість із них теж відрізнялися своєрідною хоробрістю, бо життя на півночі було сповнене небезпек і для розпусниць, які торгують власним тілом. Навіть мисливець Фінлей, який терпіти їх не міг, визнавав, що це дуже відчайдушні і відважні особи, проте це не змінювало його ставлення до них. Бо дуже часто їхня відвага і чарівність межувала з жорстокістю та цинізмом. Про гірку долю небажаних немовлят, яких принадниці знищували до, а іноді навіть після народження, знав увесь Сентінел. Подейкували навіть, що вони викрадають гарних малолітніх дівчаток, щоб виховати їх для свого ремесла, хоча навряд чи це було правдою. Мабуть, навіть найзухваліші та найнахабніші розпусниці розуміли, що якщо шериф Ділан дізнається про щось таке, він одразу знищить їхній осідок. Нехай навіть для початку йому потрібно буде придушити заколот у власному гарнізоні та серед лісових хлопців. Шериф Ділан не входив до числа їхніх клієнтів, оскільки був одружений із фермерською донькою, яка подарувала йому цілий загін статних синів. Та до принадниць ставився дуже м'яко він вважав, що їхня присутність певним чином рятує від домагань солдатні, чесних дівчат і жінок, що було важливо для зберігання суспільного спокою, і навіть вірив, що принадниці здатні стимулювати на подвиги його підлеглих і полегшувати їм тягар солдатського життя. Але якщо він готовий був терпіти викликані ревнощами бійки між своїми людьми та лісовими хлопцями або неприємні чутки про чергового викинутого на звалище, а іноді й цинічно втопленого, небажаного малюка, то викрадення чиєїсь доньки ніколи б їм не пробачив. Так що казати, принадниці були жінками особливого складу характеру. Фінлей знав, що за бажанням будь-яка з них могла б укласти чесний шлюб, але найчастіше ці шалапутні особи про таке навіть не замислювалися хіба що залицяльник траплявся, ну надто вже багатий та гарний. Ще маленьким хлопчиком, безтурботно живучи в тихій долині, Фінлей навіть і не здогадувався про таке явище, як принадниці. Батько розповідав йому казки про чудовиськ, велетнів та ейвів. Але про жінок, які торгують своїми тілами ніколи. Усі знайомі йому юнаки та дівчата, які мешкали на сусідніх фермах, зустрічалися, танцювали та теревенили на сільських святах, а потім приносили одне одному шлюбні клятви та грали весілля. На одне з них батьки взяли з собою і Фінлея, який добре запам'ятав, що весілля це дуже весело. Коли хлопчик прибув до Сентінела, він одразу потрапив під вплив коліна й роя, а вони, як вже згадувалося, принадниць не шанували. Колін запровадив у загоні залізне правило, що жінкам, а особливо розпусницям заборонено переступати поріг казарми, але заборонити своїм підопічним тікати до осідку принадниць після кожного вдалого полювання він не міг, та й не бачив у цьому сенсу. Командир я для них у лісі. А у місті кожен із них сам собі господар. Буркітливо пояснював він Фінлею. Так давно повелося, і не мені змінювати старі правила. Але ти, хлопче, краще не ходи до тих мерзотниць. Повір старому, добра з цього не буде. Фінлей дуже скоро переконався в тому, що його командир мав рацію. Вже на третій день перебування в загоні. Він здружився з юнаком, котрий приховував своє справжнє ім'я, але якого всі звали шпаком, за його дзвінкий, приємний голос і мистецтво співу, що вражало. Він був дуже гарний, на полюванні виявляв дива хоробрості, але хоч і був душею їхньої компанії, у казармі ніколи не ночував, оскільки був тяжко закоханий в одну з принадниць. Бідолаха, він не хотів її ні з ким ділити. А тому віддавав коханій всенький свіче малий заробіток, аби бути в неї одним єдиним. Гроші принадниця брала охоче і не соромилася змушувати молодого мисливця вдовольняти її різноманітні, недешеві забаганки, а він, готовий виконати будь яку її примху, все більше й більше ризикував на полюванні, бажаючи збільшити свою частку в загальному здобутку. Шпак не прислухався до застережень Коліна, Роя та інших своїх друзів, і, зрештою, після запеклої сутички з Василісками, з якої він вийшов, як завжди, переможцем, виявилося, що обличчя в нього понівечене жахливими опіками. Друзі довезли його до міста, а він, тільки но трохи оговтався, взяв свою частку прибутку і заквапився до коханої. Але в осідок Принаднець його не впустили вибивайли. А після того, як він спробував прорватися туди з бійкою і наробив багато шуму, володарка його серця наказала передати йому, що вдячна за любов і відданість, але зустрічатися з потворним калікою не може, оскільки не бажає терпіти глузувань від подружок. Коли ж здоровенний і добродушний вибивайло, який не хотів додатково калічити і так понівеченого хлопця, сказав йому, бажаючи заспокоїти, Плюньте на неї, шпаче. Вона вже давно знайшла собі південного лордика з таких, що гроші не рахують. Мисливець тільки схопився за голову і поплентався геть. Ніхто не бачив, як він залишив місто, і лісові хлопці не одразу організували його пошуки, але знайшов його фермер Кайл, який обходив свої бортні угіддя. Шпак висів на гілці могутнього дуба. Шию його стискала петля, руки безвільно звисали уздовж тулуба, а ноги йому встигли вже обгризти щуряки. Відтоді принадниці перетворилися для Фінлея на нелюдів, він жодного разу не відвідав їхнього осітку, хоча принадниці дуже рано звернули увагу на удачливого юного мисливця, і він, ще хлопчиком, почав отримувати від них листи безсоромного змісту. В яких запевняли його у щирих і сильних почуттях, а також і в тому, що з героя Сентінела мешканці осідку не візьмуть жодної плати, якщо він до них навідається. Фінлей прочитав лише перший подібний лист до речі, за допомогою шерифа Ділана, чим страшенно розсмішив старого, а потім знищував їх, не розкриваючи, і обходив спокусниць десятою дорогою. Але не лише дитячі враження стали причиною такої неприязні до принадниць. Схоже було, що він і близько не відчуває такого потягу до радощі в плоті, як його товариші. Загалом його це мало турбувало, а після однієї розмови з фермером Кайлом він і зовсім заспокоївся. Старий розповів фінлею, що у кожній породі звірів є такі особини, яких зовсім не цікавить парування. Не те, щоб вони були хворі або понівчені, просто їм це не потрібно і все. І найчастіше такі зустрічаються у породі червоновухих псів, з таких ось виходять найкращі мисливці, пояснив йому Кайл. Але подібні серед людей трапляються. Найчастіше вони присвячують себе якомусь улюбленому заняттю і отримують від нього задоволення більше, ніж від близькості з жінкою. Підозрюю, що серед слух єдиного таких чимало. Багато хто засуджує цих диваків і вигадує про них безглузді казки. Але я трохи їх розумію і за цю самопосвяту посвяту поважаю. То щасу вільно у подібних людей сила селенна Діти на голові не сидять, от вони стають майстрами на всі руки або вченими там усякими, або дивоцілителями й травниками майстрами, цілителями. Травниками і мисливцями на велетнів, подумав тоді Фінлей, упізнаючи в описі себе самого. Я, схоже, також належу до тих псів, що живуть одним тільки полюванням. Якщо Кайл, Ділан і Колін поважали Фінлея за подібну стриманість, а Джек Білчун старанно його в ній наслідував, то інші лісові хлопці вважали мисливця ненормальним. Спершу вони сміялися з нього та говорили після чергового порваного та спаленого ним листа Ну, ти й справді як слуга єдиного. Однак, коли він убив свого третього велетня і залишився живим, глузувань і порівнянь у його адресу стало набагато менше, а після п'ятого вбитого гіганта вони зовсім припинилися. Але й підстав для таких порівнянь не було. Якщо не брати до уваги нелюбові до принадниць, Фінлей на слух єдиного, схожий, не був і нічого спільного з ними не мав, Як і Кайл він вважав їх диваками, чужими в цьому світі, і, хоч і поважав трохи за глибокі пізнання в науках і численні заслуги перед людським родом, намагався обходити їх десятою дорогою, так само чинила більшість мешканців Лонгблейда. Хоча ці загадкові люди ніколи нікому не погрожували, а навпаки, були втіленням миру та лагідності, з'явилися вони в королівстві в незапам'ятні часи, усі про них чули, усі згадували, як правило, лише добрим словом, і майже усі, як не дивно, намагалися уникати з ними зустрічі, але слуги єдиного і самі явно не прагнули публічності. А тому влаштували свої поселення серед неприступних скель прикордоння далеко від великих міст, і, вдаючись до крайнього аскетизму, присвячували себе молитві, роботі та вченим заняттям. Як правило, це були неодружені чоловіки, але траплялися серед них і жінки, і навіть сімейні пари, які, перейнявшись способом життя й ідеями цих загадкових пустельників, влаштовувалися неподалік їхніх поселень. І намагалися максимально наслідувати притаманний їм спосіб життя. Очевидним було те, що віра в єдиного накладала на них чимало зобов'язань, які зводилися до суворості щодо себе та до безкорисливого служіння ближнім. Кілька разів вони, залишаючи свої обителі, рятували Лонгблейд від страшних епідемій, часто давали мудрі поради щодо сільського господарства та будівництва і готові були допомогти будь кому, хто потрапив у біду. Вони ділилися ліками й опікувалися каліками, серед інших і понівеченими лісовими хлопцями, підбирали покинутих немовлят і охоче надавали дах і притулок для малолітніх сиріт. Ходили навіть історії про те, що вони надавали допомогу старим спотвореним принадницям, про яких відмовлялися дбати їхні молоді подруги. При цьому вони ніби нюхом чули шахраїв, але не засуджували їх, а просто м'яко відмовляли у допомозі, вони взагалі нікого не засуджували і поводилися так, ніби всі суворі моральні вимоги їхньої віри їх одних тільки й стосуються. Хоча вони стверджували, що їхня віра на зорі часів була не те навіть щоб панівною, а й взагалі єдиною для всіх народів. Ділитися нею на словах вони не любили, проте шлях у їхньої обителі був відкритий для кожного, але не кожен міг втримати довгий випробувальний термін, який треба було пройти для вступу до братства, та й охочих приєднатися до слуг єдиного було в Лонгблейді небагато їхні лави найчастіше поповнювали сироти, яких вони виховали у себе в поселеннях. Хоча й тих ніхто насильно не примушував до вступу в це загадкове братство, і вони вільні були залишити обитель у будь який момент. Більшість людей королівства давно вже в молитвах і розмовах замінили божественне ім'я Єдиний словом небо, і багато хто вважав за краще вклонятися сонцю та місяцю, а також духам гаїв, лісів та полів, а іноді й більш жорстоким та кривавим божествам. І не замислювався над тими питаннями, що хвилювали загадкових аскетів. Їм були раді, коли приходило лихо, але в дні добробуту намагалися оминати стороною. Єдиний конфлікт із владою слуги єдиного пережили дуже давно, ще за Хеймона жорстокого. Після однієї з проведених ним в ім'я об'єднання Лонгблейда битв, яка велася до пізньої ночі та в якій не виявилося переможців, на полі бою. Після того, як змучені супротивники розійшлися, залишилося безліч поранених, їх соратники не встигли підібрати. Вони дісталися як здобич страшним нічним потворам, котрих приманював із прилеглих лісів запах крові. Але слуги єдиного спустилися з гір і надали допомогу як королівським ратникам, так і їхнім ворогам всі вони знайшли притулок у їхньому гірському сховищі. А скоро туди прибув сам король, який пообіцяв самітникам нагороду за допомогу його воїнам, але й наказав видати йому всіх недругів. На його величезне здивування слуги єдиного відмовилися це зробити вони оголосили, що оскільки єдиний не ділить своїх нещасних дітей на королівських друзів і ворогів, то й вони ділити їх не стануть. Король у люті пригрозив їм смертю. Але дивні люди в довгому сірому одязі тільки потиснули плечима у відповідь на ці погрози, сказавши, що їхнє рішення незмінне. Король і справді хотів було надати страшний наказ і розпочати різанину, але піддані, а особливо врятовані пустельниками шановні знатні лорди з королівських друзів відмовили його від такого безумства. Нащадки Шхеймона до слух єдиного ставилися з великою приязню, нерідко питали в них поради у складних ситуаціях, і навіть кілька разів намагалися щедро їх обдарувати. Але ті гнівча прихильність володарів сприймали байдуже, поради їм давали охоче, а від подарунків категорично відмовлялися. Вони обробляли свої невеликі поля, збирали в горах і лісах цілющі трави та мінерали. Вдовольнялися натуральним обміном із сусідніми селами, а в міста приходили тільки для того, щоб придбати пергамент і чорнила та надати допомогу тим, хто її потребував, що не кажи, а зілля, що виготовлялися ними, були бажаним придбанням для фермерів і ремісників. Все було б добре, але простий народ не шанував слух єдиного тому, що вони здавалися забобонним жителям королівства Лонгблейд чаклунами та магами. Їхні здібності зцілювати вже давали привід так думати. Але крім цього, ходили наполегливі чутки, що коли слуги єдиного мандрують лісами та полями, їх не чіпають не тільки дикі звірі, а й чудовиська, І що ні велетні, ні інша погань ніколи не нападають на їхнє поселення, ніби ті охороняють невідомі іншим людям закляття. Чи це правда, чи ні, не знав навіть фінлей. Він часто зустрічав цих сірих мандрівників у місті та за його межами, і знав, що на заході від Сентінела серед скель існує одне з їх поселень, але він не мав потреби знайомитися зі слугами єдиного ближче, і вони продовжували залишатися для юного мисливця загадкою, розгадувати яку він не мав ані часу, ані бажання.